Я хотів зачитати останні слова Олександри, які вона дала півроку тому. Я хочу, щоб всі знали, що вона свідомо була, де вона працює, що вона робить. Але вона не хотіла йти, вона мала плани. Вона знала, як вони боляче всі, хто її знає, але в неї була певна думка. Болить, сумути, але робити все одно треба. Якщо дійде до того, що це доведеться зачитати, то знайте, більшого щастя немає для воїна, ніж померти в бою. Всі ми проходимо. Хтось на полі крові. Хтось бореться з корупцією. Хтось відновлює справедливість в судах. Головна її риса була, що їй ніколи не було все одно. Вона опікувалася старенькими, бездомними собаками, якимись воронами, які, не знаю, перебиті крила, вони постійно на балконі були. Тобто, знаєте, людина, яка повністю була переповнена емпатією. Ми з нею зустрічалися в цивільному житті. Вона завжди була дуже бойова, але ніжна при цьому. Тендітна, але дуже любила жартувати і могла пожартувати дуже по-чорному, але це було доречно завжди. От. І вона була, не дивлячись на те, що вона була супер тендітна така зовні, всередині величезне, люблюче серце і дуже характер такий яскравий і бойовий. Саша, ну як вона казала в одному із інтерв'ю всередині БАТУ, коли вона виїжджає на ротацію, вона Майк. І тільки Майк, вона не пропускала, щоб під час ротації називали Саша. На жаль, вона залишилась Майком назавжди. Добра, відзивчива. Коли я вперше з нею познайомився, не вірилось, що їздить на ротації така дівчинка. Коли я дізнався, що вона ще й водій, і водій пікапа, а як потім з'ясувалося, і водій будь-чого, і навіть важкого дефендера. Ну, це не просто повага, це захват. Остання зустріч була випадковою на той самій Харківщині під час тієї самої ротації 4 серпня. Що мене здивувало найбільше, ми сперечалися про мрії, а чи відновлять мрії. З точки зору техніки я казав, що це неможливо, з точки зору економіки неможливо. Майк, як економіст, казала, що забити на економіку – це символ. У українців має бути мрія, і українці завжди за неї борються. І якщо дуже захотіти, дуже прагнути, будь-яку мрію можна побудувати, будь-якої мрії, будь-якої мети можна досягти. Зараз я розумію, що от саме в цьому вона була вся. Вона завжди прагнула до якихось недосяжних ідеалів, недосяжних мрій, і у неї часто виходило. Thank you.